Вітаю шанувальників життєвих історій. Хочу з вами, друзі, поділитися дуже цікавою історією. Вона сталася за кордоном, але вона дуже цікава. Це про 20-річну студентку, яка вирішила поїхати в поїздку на велосипеді, пообіцявши матері повернутися через кілька годин. Ніхто не міг подумати, що цей день назавжди змінить світ повністю кримінального, розслідування і тому подібне. Це була дуже складна історія. Уже 40 років тисячі людей задають одне й те саме собі питання, що сталося тоді з тією студенткою. Її звали Тіана. Вона була в невеличкому містечку, називалося таке як Белен на південному заході США. Це місто з населенням менше ніж 7 тисяч осіб. Воно було зразком тихого та розміреного життя, поки не сталася ця страшна трагедія. На момент зникнення Тіана була студенткою другого курсу університету Нью-Йоркського. Отримувала гарні оцінки та після навчання планувала працювати психіатром. Ви бачите, у дівчини було і гарне таке, прагнення на майбутнє, все. Знайомі відгукувалися про неї як про відповідальну та енергійну дівчину, яка займалася бігом і велоспортом, а також любила складати розклад і планувати свій день дуже, ретельно. Така була, бачите, дбайлива дівчина. І це сталося 20 вересня. Коли Тіана розповіла матері, що планує поїхати там недалеко, так на велосипеді, 36 кілометрів, своїм звичним маршрутом в околицях міста. 36 кілометрів то є трохи, але якщо їздити часто, то це небагато. Але пообіцявши повернутися ще до полудня, оскільки у її велосипеда, виявилося, було не все там і добре, і він не був такий на повному готові, того дівчина, в принципі, сказала, що буде недовго. Але потім щось подумала та й взяла велосипед своїй матері. І з собою вона взяла лише, там була, що плеєр, і таке, слухала собі музику, то вже по тому, що будуть находити. І десь у 12-й годині, Тіана ще не поверталася додому. Що було дивно, адже вона завжди чітко дотримувалася свого розкладу. А потім стурбована мати вирушила на пошуки вздовж маршруту, яким мала їхати її донька, але не змогла її знайти, запідозривши щось недобре. Вона звернулася до поліції, яка негайно розпочала пошуки та опитала свідків. Останні бачили Тіану в 11:45 на дорозі приблизно за 2 кілометри від дому. За нею їхав якийсь брудно-білий пікап з білим саморобним верхом на кузові. Досі невідомо, чи був цей пікап пов'язаний із її зникненням, адже момент викрадення або аварії ніхто не бачив особисто. Це було лише так, за словами свідків. Тіана не звертала уваги на пікап, можливо, просто його не чула, бо вона була в навушниках, бо взяла була з собою плеєр. А наступного дня на узбіччі дороги, неподалік від дому, знайшли касету Тіани, яку вона взяла із собою була, що слухала в навушниках. Вона виглядала так, ніби дівчина випадково її впустила. Біля цього місця детективи помітили сліди велосипедних шин, а згодом вони знайшли і уламки плеєра, який вона взяла з собою була. Але це було за 10 кілометрів вже на схід від місця, де Тіану бачили останній раз. Її мати припустила, що донька навмисне залишила ці речі, щоб показати напрямок, у якому її забрали викрадачі. Велосипед, на якому поїхала Тіана, так і не знайшли. Незважаючи на масштабні пошуки, не вдалося знайти жодної суттєвої зачіпки. Через 8 місяців після зникнення у місті
Флорида помітили молоду дівчину, схожу на Тіану, в компанії кількох дорослих чоловіків. Збоку здавалося, що вона підкоряється їхнім наказам. Поліція не змогла встановити, чи це була Тіана, чи це просто збіг обставин. Того ж дня сталася подія, яка зробила це зникнення одним із найзагадковіших у криміналістиці. Біля магазину в тому ж місці випадково знайшли моторошну фотографію, зроблену на полароїді. Ще в той час це було дуже популярний такий фотоапарат. На ній була зображена зв'язана дівчина, дуже схожа якраз на Тіану. Та хлопчик приблизно 12 років. Їхні роти були заклеєні скотчем, а поруч з дівчиною лежала книга. Це улюблена була книга, як потім виявилося, Тіани. А експертиза показала, що фотографію зробили на плівку, яка надійшла у продаж не раніше ще як у травні. За свідченнями очевидців і записами з камер спостереження, того дня на місці знахідки стояв білий фургон Toyota без вікон, водієм якого був якийсь вусатий середнього віку чоловік. Але знайти цей автомобіль та його власника поліція так і не змогла. Мати Тіани одразу впізнала доньку на фото. Вона також зазначила, що у дівчини на знімку є шрам на нозі, як і у Тіани. Проте ті детективи не поспішали з висновками, бо там усе дуже ретельно за кордоном. Дівчині на фото було, не більше 16 років. Тоді як на той момент Тіані мало виповнитися вже 20. А фотографію направили на експертизу. Там була експертиза, у них було там у Скотланд-Ярді, і там підтвердили, що це Тіана. Однак Національна лабораторія дала протилежний висновок, а ФБР взагалі не змогло дати однозначного висновку. Розслідування не дало жодних нових результатів. У 2003 році слідство отримало новий шанс, коли колишнього хлопця Тіани, який працював у поліції, звинуватили у вбивстві своєї дружини. Але зв'язку між цими злочинами знайти не вдалося. Але знаєте, це вже само по собі ясно, що воно трошки так якби закрадається така думка, підозра вже є. І вже у 2009 році поліція отримала 2 анонімних листи з фотографією хлопчика, чий рот був замальований чорною фарбою, у стилі знімка, як колись ще було то ще в тих роках, в 89-му році. Проте знайти відправника не вдалося. Бо трудно, попробуйте знайти, хто це міг відправити. Через 20 років після зникнення Тіани шериф округу того, Валенсія, заявив, що вважає це нещасним випадком. За його версією, 2 підлітків на пікапі випадково збили, напевно, що Тіану, а потім разом із друзями приховали її тіло і все. Він навіть стверджував, що знає імена винних. Але назве їх тільки після того, як буде знайдене тіло. І досі справа Тіани залишається відкритою. Поліція більше не вважає знайдені фотографії доказом її викрадення. Але як тоді пояснити ту книгу, шрам і схожість дівчини на фото? Якщо Тіана досі жива, їй зараз десь приблизно має бути біля 52 роки, якщо додати то все, так знаєте, разом. Справедливість для Тіани шукають не лише детективи, а й звичайні небайдужі люди, яких об'єднує одна мета. А де ж та правда, як її знайти? Протягом багатьох десятиліть виникало багато теорій та можливі пояснення, різні версії щодо того, що сталося з Тіаною. Деякі детективи навіть вважають, що її викрали випадкові злочинці, які проїжджали через місто того фатального дня. Інші теорії вказують на організовану групу,
що могла мати зв'язки з торгівлею людьми. Є також версія про те, що до зникнення причетні місцеві жителі, які боялися розкриття своїх таємниць. А деякі дослідники справи, котрі вже так взялись вивчати, звертають увагу на загадкову фотографію з полароїду, з того фотоапарату, хоча ідентифікація особи на знімку досі залишається така, знаєте, суперечлива. Експерти не виключають, що вона могла бути зроблена після викрадення вже Тіани. Якщо це так, тоді дівчина, можливо, жила ще деякий час після свого зникнення. А зникнення Тіани стало знаковим у цій такій справі та вплинуло на розслідування зникнень по всьому світу. Тому що ця справа сприяла вдосконаленню методів пошуку зниклих осіб, розвитку, аналізу фотографій та підвищеного ролі громадської у розслідуваннях. Вона також надихнула активістів на створення організацій, що допомагають родинам зниклих безвісти людей. Їх же ж багато дуже, скільки різних випадків є. Технологічний прогрес, зокрема використання штучного інтелекту та аналізу ДНК, відкриває нові можливості в розслідуванні таких справ. Проте, попри всі зусилля, ця загадка Тіани залишається нерозкритою. Вже у 2023 році з'явилися нові свідки, які заявили, що знають подробиці подій, які відбулися ще в тих роках. Поліція перевірила їхні свідчення, але жодних прямих доказів знайдено не було аж так, аби то можна їх використовувати. Також група дослідників провела аналіз старих доказів, використовуючи новітні технології, але отримані результати не пролили ніякого світла на то зникнення. А деякі журналісти та такі, знаєте, прості люди, ентузіасти продовжують шукати відповіді, вивчаючи старі поліцейські звіти, також, може, зв'язки з іншими нерозкритими справами, хочуть, знаєте, докупи, то якось так, і аби загально зрозуміти, як то можна цю справу відкрити. І попри те, що розслідування триває вже довго, вже понад 35 років, і ім'я Тіани залишається символом надії та прагнення до правди. Її історія привернула увагу до проблеми зникнень людей та надихнула багатьох на боротьбу за справедливість. Ну як же ж так може бути? І щороку, у річницю зникнення Тіани, її друзі та небайдужі люди проводять заходи на честь її, сподіваючись, що колись правда стане, все ж таки відомою. А її історія нагадує всім нам, що навіть через десятиліття таємниці можуть бути розкриті, а справедливість восторжествувати, але треба до того всього прагнути. Ця історія і залишається ще не розкритою. Але, можливо, вже в скорому часі появляться нові якісь такі інформаційні новини, що покажуть, що було насправді того дня. Ось така цікава історія, друзі. Якщо вам сподобалося, тоді підписуйтеся на канал, тому що скоро буде не менш цікава історія. До зустрічі всім.